Вперше на розмовний курс української мови прийшла Юлія. Говорить, формат занять їй подобається, тому і надалі відвідуватиме, аби покращити свої знання. Я дуже давно вже хочу розмовляти українською мовою в побуті, але, на жаль, в мене не виходить, тому що родина російськомовна, ну, бо скоріше, мабуть, це Миколаївський Насуржик. Ось. Тому хочеться трошки практикувати і вийти на рівень того, щоб в майбутньому вже мої діти розмовляли українською мовою. Проєкт «Єдині» стартував 4 липня і триватиме 28 днів. Протягом навчання учасники щодня отримуватимуть завдання та навчальні матеріали. За словами директорки бібліотеки Інги Савицької, участь у проєкті буде корисною для усіх, хто хоче говорити українською, але досі не наважувався. На сьогодні із тих людей, що стали слухачами, тільки поки що 14 людей є в розмовних клубах, це не єдина група, є ще група, вона на іншому майданчику працює. Але я сподіваюся, що кількість людей, що приєднаються в наступному курсі, буде зростати, і Миколаїв все ж таки, дійсно, ми будемо чути, що Миколаїв – це Україна. Це робиться для того, щоб людина вільно почувалася. Дружнє середовище – допомагає людині розслабитися і не боятися помилок, не боятися просто відкрити рот і заговорити іншою мовою. І ми сьогодні будемо намагатися це зробити. Ніна Булах, Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.